Якими темпами у напрямку енергоефективності рухатиметься Рівненщина, це вже незабаром вирішуватимуть депутати на сесії обласної ради. На їх розгляд представили проект комплексної програми енергоефективності Рівненської області на 2018-2025 роки. До розробки, окрім департаменту житлово-комунального господарства, енергетики та енергоефективності, долучилися й інші спеціалісти. Зокрема, громадська організація «Екоклуб». Наразі фахівці оцінюють цей документ як прогресивніший, ніж попередній, але є ряд недоопрацювань, тому активісти просять зняти це питання із розгляду на сесії задля подальшого вдосконалення. Найбільше нас хвилюють такі речі, як стратегічне бачення програми, тобто немає чіткого розуміння, яким чином зміниться енергетика через 7 років діяльності цієї програми. Тобто є точкові зміни в багатьох місцях, в закладах, якісь роботи по утепленню, якісь роботи по встановленню котлів, якісь роботи по заміні, по встановленню сонячних панелей або будь-чого іншого. Тобто це вже технічні речі, які ми можемо обговорити всередині. Але немає такого комплексного бачення, що ми там хочемо через 7 років мати 10% відновлювальних джерел енергії в загальному комплексі. Також, на думку громадських активістів, у програмі не передбачені механізми стимулювання до енергоефективності за рахунок енергосервісу. Окрім того, мало уваги звертається на відновлення джерел енергії. Є лише точкові зміни, ось, і мало того, по відновленню джерел енергії там мало, більше по нетрадиційних джерелах, це, зокрема, по торфу, який є не таким поновлюваним джерелом, як можна вважати, і викиди від нього ще більше навіть в атмосферу, чим від газу, хоча в програмі неодноразово згадується екологічний аспект. Тому, власне, ми думаємо, що за місяць-два при активній співпраці нас і департаменту ми зможемо допрацювати цей проект програми до такого рівня, який буде показовим для всієї України. Також, на думку представників екоклубу, не врахували у проєкті рішення облради численні порушення, виявлені у 2017-му Державною службою аудиту. Та в департаменті на всі ці зауваження є свої відповіді. За словами заступника директора, програму з енергоефективності вже затвердили кілька профільних інститутів. Також розповідають про економію, яку планують досягти. Це і є стратегічне бачення. Ті завдання, які ми ставимо попередньо, зменшення енергоємності валового регіонального продукту, зменшення використання природного газу майже вдвічі в бюджетній сфері, зменшення використання підприємствами теплокомуненерго майже вдвічі. Це ж не може само по собі. Для цього треба провести колосальну роботу по реалізації відповідних заходів. І взагалі, кажуть, на розробку цієї програми з бюджету не передбачили жодної копійки, тому багато чого робили понаднормово, залучившись підтримкою фахівців. Я з повагою відношуся до роботи громадського об'єднання «Екоклуб», кажу, як вона є. От вони нам багато чому підказали, в частині моніторингу, я дякую їм за це, тому що у нас це питання, не бачили ми багатьох позицій. В частині зауважень по прозорості і неупередженості при прийняття конкурсів в бюджетній сфері враховані, які були пропозиції, всі до одної. І враховані всі зауваження, які були пропозиції, висунуті Держаудитслужби, нас перевіряли з цього питання. Так чи інакше, але остаточно рішення, у якому вигляді затверджувати нову програму з енергоефективності області, прийматимуть депутати на черговій сесії обласної ради. Саме від їх голосів і залежатиме, якою буде стратегія європейського розвитку у сфері енергоефективності Рівненщини. Ірина Лаговська, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.